Давайте подивимось зараз на екран, де ми будемо вітати, я його завжди люблю в моїх програмах, народного депутата фракції «Європейська солідарність». Що-що? Хвилиночку, відпустимо Горбача. Будь ласка, хай пан Горбач ще посидить. Значить, народний депутат фракції «Європейська солідарність» пан Олексій Гончаренко. Пане Олексій Гончаренко, давайте. Да. Вітаю вас, Матвій. Да, мені значить, теж дуже приємно бути в вашій передачі. Да, ну що, завтра святковий день. Я знаю, що ви, у вас смокінг є, ви вдягнете смокінг. Бо завтра життя, це перше питання, завтра наше життя зміниться? Завтра наше життя б змінилось, якщо б завтра, і це був би суперсвятковий день, я б вдягнув не тільки смокінг, а готовий був би що завгодно. Якщо б завтра вийшов би Зеленський і сказав, ви знаєте, друзі, я все зрозумів. Все-таки я є комік, я є актор, я пішов назад в 95-й квартал, буду вас розважати, а президент – це трішки інша робота, і я, чесно кажучи, до неї не готовий. От якщо б він це зробив, він би увійшов в історію, і я би завтра би йому аплодував стоячи. А якщо він цього не зробить, а будуть шукати якогось винного або козла відпущення, то насправді неважливо, хто їм стане, чи один Гончарук, чи колективна якась група міністрів, але нічого не зміниться, бо проблема не в них, а проблема в самому Зеленському. А як би ви пояснили, от ви чули, ми зараз з паном Горбачем говорили, чому уряд не може працювати плідно і повно, що йому заважає? Перше. Ну, на жаль, йому не заважає те, що, як кажуть, заважає поганому танцору. В них цього немає, і це вже перша проблема. Друге. В них немає реальних повноважень, тому що, насправді, уряд керується з Банкової вулиці і Зеленським та його офісом. І це вони там більш такі, як зіцпредседателі. Третє. В них немає жодного плану і стратегії. Але це, знов-таки, не їхня проблема. Цього плану і стратегії немає в самого Зеленського. Він, мені здається, реально думав, що коли йшов в президенти, що ось ці його ідеї, там, як припинити війну, просто прекратіть стріляти. Да, як зараз там кажуть, як зупинити коронавірус, просто не боліть. Ну, тобто, його і ці ідеї, що будь-яке складне питання має просту відповідь, вони не спрацювали, це не працює. А ідеї, тобто, яку країну він хоче побудувати, якою вона має бути, як до цього прийти, в нього немає. В нього немає ні ідеї, ні тим більше плану руху до цієї ідеї. І тому ось це три найголовніші проблеми уряду. Тепер друге питання. Воно вже, якщо можна сказати, для вас географічне. Отут у мене написано, що Одеська ОДА звернулася до президента з вимогою провести розслідування подій 2 травня 2014 року в Одесі. Ну, ми знаємо, це така сумна, трагічна історія. Згоріли, загинули люди. Що б ви про це нам сказали? Я б сказав, що якраз в цей день, рівно 6 років тому, було переддень 2 травня, насправді надзвичайно важливий день для історії Одеси, мого рідного міста, і для України, і для подій 2014 року. Саме в цей день кримсько-донбаський сценарій пробували зіграти в Одесі. 3 березня 2014 року терміново оголосили сесію обласної ради, ще керівництво області, яке призначалося Януковичем, і на цю сесію прийшли сотні людей з вимогами Росія, референдум, хунта, Беркут, ну, класичний набір. І ці люди, спочатку їхнього представника, знов-таки те ж саме керівництво області, допустило в сесійну залу і дало йому трибуну виступати. Як потім вже Генеральна прокуратура повідомила, є записи розмов цих людей, його звати Антон Давіченко і Валерій Кауров, такі проросійські активісти в Одесі були, вони втекли давно. Так вони були на прямому зв'язку з помічниками Путіна, Сурковим і Глазєвим, дзвонили їм, питали, як робити, що, як робити ту сесію, ну і так далі. Оцей Давіченко вийшов на трибуну і почав розповідати, значить, як нам треба проводити референдум і так далі. Я фізично, за допомогою деяких своїх друзів, депутата облради Михайла Шмушковича, Олександра Борнікова, фізично вигнав його з трибуни обласної ради, вигнав його з зали, і тоді він вибіг до своїх цих сторонників, і вони почали штурм обласної
обласної ради Одеської. Ми до вечора фактично тримали, просто депутати, ті, хто не злякався, ті, хто не розбігся, тримали цю будівлю, бо поліцейські просто жодної участі не приймали. Вони опустили державний прапор України, і це був, знаєте, символ того, який попереду потрясіння. Але ми змогли і підняли прапор Російської Федерації перед обласною радою в той день. Але ми змогли повернути державний прапор. Через декілька годин почали збиратися одесити. І ця спроба заколоту і донбасько-кримського сценарію в Одесі провалилась. Більше того, Одеська обласна рада, за моєю пропозицією, прийняла рішення про те, щоб засудити агресію іноземних військ на території України. Мова йде, звичайно, про російські війська в Криму, бо тільки там вони були на той момент. І от таким чином Одеська обласна рада стала першою в Україні. Як не дивно це, не Львівська, не Київська. Одеська обласна рада стала першою в Україні, яка засудила російську агресію в Криму. І це був дуже важливий сигнал Кремлю, що в Одесі цей сценарій не пройде. Тоді... ви знаєте, Олексію, що оця історія одеська, вона на проросійських сайтах, українських проросійських сайтах і на телеканалах українських проросійських, подається так, що це там бандерівці, що вони спалили людей і так далі, і так далі. Тобто я так розумію, що Одеська ОДА, вона вимагає розслідування, я так розумію. Чи є якась надія на розслідування, тому що ми з вами знаємо, наприклад, завтра викликають Рябошапку і збирають там вже зібрані якісь підписи, щоб його звільнити, ДБР займається лише Порошенко, ну і так далі. Тобто вони звернулись, а ви вірите в розслідування, в те, що знайдуть винних, знайдуть замовників і що вони будуть наказані, що вони будуть сидіти у тюрмі? Насправді дуже цього хотілося б, і коли Зеленський казав, весна прийде, посадки будуть, я якраз дуже би сподівався, що мова йде в тому числі про тих людей, які організовували всі ці заворушення, і які винні в смерті, ну це було трішки пізніше, до 2 травня, через 2 місяці після тих подій, які я вам описав, в загибелі 48 людей в Одесі. І ми знаємо, що, звичайно, сьогодні російська пропаганда роздуває, що це там місник із Одеси, це про мене, всі, ну, Одеська, Хатині і так далі, і так далі. І тому, звичайно, що для України було б дуже правильно поставити крапку в цьому розслідуванні. Хоча ця історія дуже складна. Я вам скажу, що, на мою думку, єдиний шлях до того, щоб її реально розслідувати, враховуючи, що там, знаєте, там кількість томів в цьому розслідуванні, як ваша студія, там величезна кількість цих томів, але ніхто насправді цією справою займатися не хоче, бо вона важка. Я пропонував свого часу декілька років тому, щоб Верховна Рада прийняла постанову про амністію учасникам подій 2 травня в Одесі тим, хто не скоїв важких злочинів. Тим, хто не вбивав, тим, хто не стріляв, ось тим, хто не скоював важкі, тяжкі злочини. І це єдиний, як на мене, шлях, бо коли розслідування де-факто має йти про тисячі людей, бо тисячі людей приймали участь в цих подіях, воно нереально, воно ніколи не відбудеться. А ось якщо прийняти таку постанову, виокремити кілька десятків людей, які винні в тому, що відбулося, щодо них розслідування дійсно могло б відбутися. На жаль, ні тоді, ні зараз ця постанова не розглядається, і воз і нині там, як то кажуть. І сьогодні, коли всю силову структуру лихоманить, і Зеленський вже хоче звільняти тих силовиків, яких призначив тільки вчора, причому, як ви правильно сказали, його не цікавить ДБР, де спочатку був труба, і тільки під тиском тих записів цю трубу поміняли, але систему не поміняли, тепер там він Діктова, колишня депутатка «Слуги народу», її цікавить тільки політичні репресії, тільки Петро Порошенко. І це дійсно велика проблема. З такими зусиллями, ну, ми не будемо мати жодних результатів по жодній з таких гучних справ. Останнє питання. Як завтра фракція буде голосувати щодо зміни уряду? А буде питання по зміні уряду? Ми згадували мою рідну Одесу, нас говорять, по Дерибасовській гуляють постепенно. Давайте дочекаємо, щоб було звернення і дійсно був проект рішення про зміну уряду, бо ми не знаємо на цю хвилину, чи він буде, чи ні, чи цілий уряд, чи окремі міністри. Ми не маємо жодної відповіді на це питання. Прямо ось в ці хвилини має розпочатися закрите, як завжди, засідання фракції «Слуга народу», на якому, можливо, після якого, можливо, ми щось дізнаємось. До речі,
сьогодні відбулося закрите, як завжди, засідання Кабінету міністрів України. Я його відкриваю для людей, для ЗМІ. Можемо сказати, що я там був особисто. Ну, настрої такі, не дуже веселі. І в кінці цього засідання Гончарук попросив залишитись міністрів. Ну, в мене було відчуття так, щоб попрощатися. І що цікаво, віце-прем'єр Шмигаль на засідання уряду не прийшов. І всі так перешоптувались, що він з Зеленського пише, значить, склад нового уряду. Ну, але побачимо, чим насправді все це завершиться. І коли ми будемо бачити проєкт рішення, тоді наша фракція визначитися. Дякую, але Олексій Гончаренко. Ми не голосували за цей уряд, і ми і несе за нього відповідальність ще раз особисто Зеленський. Да, от зараз редакторка Олена сказала мені, що ну, пан Дубінський, у нас же всі сенсації йдуть від пана Дубінського. Він вийшов до людей і сказав, що уряд буде змінено повністю. Можливо, це якось ну, опосередковано підтверджує ваші слова, що він прощався. Спасибі вам, що прийняли участь.